У лікаря-дерматовенеролога обласного діагностичного центру Володимира Доліпця щодня пацієнтів вдосталь. Люди звертаються з різних причин, та найчастіше це діагностика родинок, папілом і інших дрібних новоутворень. За допомогою дерматоскопа, який складається з 20-кратної збільшеної лупи, можна визначити етіологію клітин новоутворення. Дівчинка звернулася до нас, подивитися родиночку, сумнівається. Что она собой представляет? Ну, здесь мы видим, это абсолютно доброкачественное новообразование, родинка, которая не имеет никаких признаков озлокачествления. Рак шкіри – це один із небагатьох різновидів раку. Найбільшому ризику виникнення меланоми піддаються люди з низькою інтенсивністю пігментації шкіри у відповідь на ультрафіолетове опромінення, тому що мають низький рівень природного захисту шкіри від сонця. Це білошкірі, рудоволосі й блакитноокі. Під впливом сонця вони замість засмаги отримують сонячні опіки. Аби цього не сталося, медики радять користуватися сонцезахисними засобами, головними уборами та перебувати на сонці у ранкові й вечірні години. Индекс ультрафиолета наиболее высоким, это где-то с 11, ну у нас до 4 где-то часов дня на солнце категорически противопоказано. Потому что у них, если у смуглых людей со смуглой кожей, темными волосами, меланин, еще он поглощает эту энергию солнечную и превращает ее просто в тепло, то люди, о которых я сказал выше, с низким уровнем меланина, они просто, кожа у них обгорает. Последствия, скажем так, это солнечный ожог. Солнечный ожог представляет собой это непосредственно воспаление кожи в результате воздействия солнечных лучей. Ті, хто відпочиває на міському пляжі в гідропарку, про небезпеку сонячних опіків знають. Тому засмагають здебільшого до 12-ї години дня. Потім перебувають у тіні або йдуть геть. Ну, корисне в певний час. Якщо загоряти до 11 ранку і після 4 вечора, то в принципі воно корисне. А якщо там саме сонцепік в обідній час, то він не має такий агресивний вплив. Я рослина южна, от смугла я сама. Вот. І я не дуже часто сиджу, дуже багато часу тут, так що я не боюсь. Знаю про його вплив негативний, але пару годин буквально, я вважаю, що декілька разів можна. Тут не угадаєш, що де знайдеш, де потеряєш. Якщо в це углублятися, то нічого не корисно. Ні піші, ні ванни. Да, якщо всього бояться, в нього вже таке, якщо бояться всього, то воно обов'язково буде. Користь від сонячних ванн буде в тому випадку, якщо ними не зловживати і користуватися захисними речами.